Друзі, привіт! Сьогодні на ринок фітнес-браслетів вкрай важко тиснути, бо там шалена конкуренція. Там є Mi Band 6, там є Huawei Band 6. Тим не менше, компанія Oppo відважилась і представила, випустила свій браслет Oppo Band. Чи вдасться йому трішки посунути цих двох таких мастодонтів фітнес-браслетного ринку і чи вдасться створити їм конкуренцію? Сьогодні дізнаємось. Поїхали, ми на каналі KTCUA. По дизайну Oppo Band це класичний фітнес-браслет. Тут є ось такий силіконовий ремінець і капсула, котра виймається. Загалом він буде конкурувати в першу чергу з Mi Band 5-ї версії, а не з Mi Band 6 чи Huawei Band 6. Тут аналогічна діагональ, як в Mi Band 6, але при цьому фітнес-браслет від Oppo, він трішки тонший, трішки вужчий і по товщині менший. А відповідно, ще менше буде чіплятися за одяг і в ньому буде надзвичайно зручно займатися спортом. До речі, щоб заряджати цей браслет, не обов'язково і мати капсулу з ремінця. По-перше, це зручно, а по-друге, не розтягується ремінець. На корпусі немає жодної клавіші, все керування здійснюється за допомогою сенсорного екрану. До речі, без ремінця браслет важить всього 10 грамів, він не відчувається на руці. І тут, між іншим, є захист від води на рівні 5 атмосфер, тому ні дощ, ні плавання йому не страшні. В Oppo Band встановлений AMOLED-екран з діагоналлю 1 та 1 дюйма. Роздільна здатність на рівні 126 на 294 пікселі. Яскравість можна налаштовувати на 5 рівнів, від 20 до 100%. Якщо використовувати браслет в сонячну погоду, то читабельним він буде лише на яскравості 100%. Функції автояскравості немає, але в налаштуваннях на смартфоні можна встановити нічний режим, який буде вмикатися в конкретні години користування. В додатку є близько 50 циферблатів, які можна змінювати, але одночасно на годиннику може бути не більше 5. Якщо ви хочете додати новий, то один з 5 доведеться видалити. Також є можливість ставити свої фото на заставку. Керування здійснюється інтуїтивно просто. Для того, щоб активувати екран або вибрати бажаний пункт, достатньо одного дотику. Для того, щоб вимкнути екран, достатньо накрити його долонею. В меню додатків можна перейти, свайпнувши вниз. Щоб перемикатися між циферблатами, потрібно зробити свайп зліва направо. Екран браслета захищений 2,5D склом, яке взагалі не виступає над рівнем силіконового браслета, а відповідно не буде піддаватися дрібним пошкодженням. Годинник підключається до смартфона з допомогою фірмового додатку HeyTap Health, і в ньому доступна синхронізація з Google Fit. По зручності та дизайну додаток не поступається жодному з конкурентів. В ньому ви можете вибрати бажаний циферблат, обрати додатки, які мають синхронізуватися зі смартфоном, встановити будильник, а також налаштувати параметри відслідковування показників здоров'я. Через додаток HeyTap Health можна також оновити програмне забезпечення Oppo Band. На годинник відображається значок додатку, з якого прийшло сповіщення. Відповідати на них не можна, як і на дзвінки, а лише відхиляти. Динаміка та мікрофона не передбачено, тому з дзвінками та сповіщеннями працювати повноцінно не вдасть. До речі, з Oppo Band зручно керувати відтворенням, а також можна робити знімки і шукати смартфон, який загубився в межах підключення Bluetooth. Як і більшість фітнес-браслетів, Oppo Band підраховує кількість кроків, має пульсометр, рахує спалені калорії і вміє відслідковувати 12 режимів тренувань. Серед них біг в приміщенні та на вулиці, біг для спалювання жиру, ходьба на свіжому повітрі, їзда на велосипеді, на тренажері та на вулиці, еліптичний тренажер, веслування, йога, крикет, бадмінтон та плавальний басейн. Як і більшість фітнес-браслетів, він постійно вам буде нагадувати про те, що потрібно рухатися. Між іншим, таку можливість ви можете увімкнути або вимкнути в додатку. Також тут є цілодобовий моніторинг сердечних скорочень, і, між іншим, інтервал, з яким вони будуть вимірюватись, ви можете налаштовувати самостійно в додатку, а відповідно від частоти і від чим коротші будуть інтервали, тим відповідно буде швидше сідати батарея. І чим довші будуть інтервали, тим відповідно повільніше буде сідати батарея. Також тут є моніторинг сну, тому ви можете без проблем в них засинати і на ранок отримаєте розширену статистику, коли був глибокий сон, коли був швидкий сон, коли ви прокинулися і так далі. А зважаючи на те, що браслет дуже і дуже легкий і його габарити зовсім маленькі, він аж ніяк не буде вам заважати під час сну, ви його просто будете не відчувати. Oppo Band має перед Mi Band 5 значну перевагу у вигляді пульсоксиметра. Також ви можете виконати дихальні вправи, які заспокоюють та приводять дихання в норму. В комплекті з браслетом йде ось така зарядка, яку я вже встиг причепити до браслету. Вона дуже легко чіпляється, навіть не доведеться знімати з ремінця, і також її легко можна буде відімкнути. Вона заряджає ось цей браслет приблизно за 90 хвилин, тобто півтори години, і він зарядився від 0 до 100%. Якщо говорити про його автономність, то тут насправді він трішки програє конкурентам, тому самому Mi Band 5, Mi Band 6, Huawei Band 6. Чому? Тому що там можна розраховувати приблизно на 3 тижні автономної роботи, а тут виробник вказує 12-14 днів. І це при тому, якщо ви будете користуватись ним, так би мовити, по мінімуму. Мінімальна яскравість, мінімальна кількість тренувань, рідке там вимірювання рівня кисню в крові, нечасте вимірювання сердечних скорочень і так далі. Якщо ж ви будете наповну його використовувати, то вам його автономності вистачить приблизно на 6-7 днів роботи, не більше. Можемо привітати Oppo Band з успішним дебютом на ринку.
ринку фітнес-браслетів. Йому насправді вдалося. Звісно, ми не ставимо його в конкурента для Mi Band 6 чи Huawei Band 6, але саме в конкуренції з Mi Band 5 він виграє завдяки наявності датчика SPO2 для вимірювання кисню в крові. Якщо ви шукаєте класичний фітнес-браслет, в якому буде AMOLED-екран, в якому буде датчик SPO2 і який, відповідно, буде мати також зручний додаток, як це є в Oppo Band, то це, відповідно, ваш варіант.